Ногу Витягуй, зажимай, удержай, народ. Рома, поднимай, поднимай, бросай! Бросай, бросай, бросай! Опять поднимай, опять Рома поднимай! Боковые судьи, акцентируйте свои оценки звуковым сигналом, пожалуйста. Балл отмечен в матче за утреннее. Другий балл отмечен в жёлтый матч за утреннее. Марчук Іван, Білорусь. Голос Ворона буде битися за третє місце. Сьогодні розпочни, Ворона, держите дівні. Отдыхай, аккуратно. Куда? Где? Запорту прошується. Рома, спраси. Рома, спраси, защитує. Рома, спраси. Готується. Спраси, спраси, спраси. Спраси, спраси. Іванюкін. Владислав, Україна. Рома, держи. Рома, розв'язуй ножки. Ножки, да, да, вижимай, вижимай. Затягуй сюди. Рома, здравствуй! Здравствуй, здравствуй, Рома! Яке удержання? Удержання, коли він здоровий, на кого сидить на ньому. Рома, отіл, п'ятки, витягуй. І ручку держи. Подимай його, Рома. Подимай його, Рома, і бросай. Подимай і бросай. Рома, жми на нього, жми на нього. От, жми, жми, жми. Жми на нього. Перевернись. Преимущество в один балл. Победу держал Кузнецкий Роман.
вийшов в полуфінал соревновання.